Je tu ďalší diel série Ukrajinský zetín, som v kapitole čísla 1. 5, 6, 7. 5, 6, 7. 8 rokov. 8 rokov. 6 študentov. 6 študentov. Мам, 6 років. Мені 6 років. Мені теж. Я теж. Пять. П'ять. Шесть. Шість. Сім. Сім. Осім. Вісім. Скільки тобі років? Скільки маєш років? Маєш 5 років. Тобі 5 років. Один студент, два студенти, 7 студентів. Один студент. Два студенти. 7 студентів. Скільки студентів є там? Скільки там студентів? Вам 8 років. Маєш 8 років. Скільки маєш років? Скільки тобі років? Вам 7 років. Маєте 7 років. Маєш 8 років. Тобі 8 років. Мені теж, Віктор. Мені теж, або мені теж. Зараз відповідь на питання. Сум рад, що тебе спознавам. Мені теж, Віктор. Перфектно.